стосується скарги. Крім обезособлених публікацій в засобах масової інформації, конкретно на нього скарг я не отримував. Що стосується його публікації, оскільки сама факт публікації в засобах масової інформації, це теж є підстава для проведення перевірки, він перевіряється. Теж призначено службову перевірку, де включено і публікації, що стосуються земельних питань, які йому дорікали, що він там приймає, і він та члени родини, наче з цього приводу. Стосується питання також і ряду прийняття процесуальних рішень. З цього приводу це теж призначена сформована комісія в складі 9 працівників обласного апарату на чолі з першим заступником прокурора області, який очолює. По результатах цієї перевірки вони подадуть відповідне висновок. Більше цього, про те, що така перевірка розпочата відносно місцевого прокурора, проінформовано Генеральну прокуратуру, тому що це обов'язково, ви знаєте, що місцеві прокурори – це є номенклатура Генерального прокурора, вони пройшли конкурс, який проводила Генеральна прокуратура, також і працівники місцевих прокуратур, і всі кадрові рішення відносно них може приймати виключно Генеральний прокурор. До деякої міри по чинному законодавству задумувалося, що ці прокурори отримують певну незалежність в частині від обласного апарату, тобто самостійність процесуальну, а прокурор області були лише адміністративні функції виконувати по відношенню до них в частині. Але бачимо, що в зв'язку з тим, що цей момент відтермінували в чинному законодавстві, але момент оцей незалежності ще залишився, кажу, тобто я можу діяти лише в тому, коли буду висновку службового розслідування підтверджено чи не підтверджено ці моменти, і буду інформувати Генерального прокурора, а він вже буде приймати кадрові рішення. В той же час я вам повторно оголошую, якщо є конкретна інформація, де ви можете сказати конкретні факти, є так звана анкета доброчесності. І це є підстава для проведення перевірки Генеральної інспекції, Генеральної прокуратури. Це є номенклатура їхніх посад. Тобто кожного з вас, і ви можете орієнтувати тих, хто до вас приходить, людей, вас інформує, що в нього є факти, каже. Там достатньо внесення в іконочку запису конкретних відомостей і клік однієї кнопочки, і інформація зразу знаходить на сервері Генеральної прокуратури, і буде проведена перевірка з цього приводу. Тобто немає значення, чи це прокурор Левицький, чи будь-який з прокурорів, які тут у нас є, каже, то кожен з них, каже, повинен бути підданий перевірці. І я тільки за те, щоб така інформація, яка дає найменший сумнів доброчесності, надходила туди і повинна проведена перевірка. Левицького Пшонка призначав? Ні. Ви ж знаєте, що конкурс відбувся в грудні 2015 року. Пшонки вже не молодий.